Недоброго дня, друзі. Тому що вчора біля Кракова сталася трагічна ДТП, в котрій загинула молода українка, яка працювала в Польщі вже понад 2 роки. І, звичайно ж, про це я дізнався від матері загиблої, яка написала мені в приватні повідомлення на Фейсбуку, перевірити, чи дійсно вчора була така ДТП близько 2 години ночі. І інформація, на жаль, підтвердилася, і мама її про це вже також знає. У зв'язку з чим трапилася ця страшна аварія, друзі? Хочу, щоб ви навчилися на чужих помилках. В бусі Opel Vivaro їхало 3 громадян України. Був туман, ну і, звичайно ж, водій не справився з керуванням і випав бус до озера. Дівчина, на жаль, загинула. І приносимо мамі загиблої глибоке співчуття. І, звичайно ж, хочу додати, що водій, який керував транспортним засобом, був у стані алкогольного сп'яніння і мав 1,4 проміля алкоголю в організмі. Це, друзі, не є добре. Ви розумієте, що якщо ви п'яним сідаєте за кермом, ви не тільки своє життя губите, а можете когось вбити, або ж, як в цій ситуації, загинула молода дівчина. І ніякі слова вже не замінять її мамі цю дочку. Зрозумійте це. Не потрібно пити перед тим, як ви сідаєте за кермом. Або ж купіть собі алкотестер. І поки не буде 0,00, доти не сідайте за кермо. Адже через вас гинуть люди. Не на війні, а просто на дорозі. Отакі, друзі, новини. Вчіться на чужих помилках. Глибоке співчуття матері загиблої.